складною залишається ситуація на Куп'янському напрямку. Ворог там атакує одразу з кількох флангів. Детальніше про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту поговоримо зараз із Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Кириле, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм, навзаєм. Від учора ми знаємо, що ворог посилив тиск на кількох напрямках, зокрема на Куп'янському. І напередодні якраз від учора ми знаємо, що в районі Куп'янська росіяни намагаються наступати з кількох напрямків. Станом на сьогодні, будь ласка, яка ситуація? Ну, насправді, загострення тут почалося не учора, не позавчора. Ворог достатньо активно лізе вперед. І мені здається, що його основною точкою є все ж таки Куп'янськ-Вузловий, дуже важливий логістичний центр, логістика для них усе. І ворог широко задіяв і авіацію, в тому числі, і б'є саме, про що казали у вашому сюжеті, саме по логістиці, по тим артеріям, по яким йде постачання Збройних сил України та гуманітарки для місцевого населення. Місцева влада евакуює населення з Куп'янська саме, ЗСУ залишаються, тримають оборону. Пане Кириле, Інститут вивчення війни американський твердить, що російському командуванню, вочевидь, зараз доводиться обирати, посилювати ділянки свого наступу чи ті ділянки, на яких наступальні дії ведуть Збройні сили України. А хто і що зараз воює проти вас? Чи відчувається, ну, бодай трохи, що ворожі підрозділи посилилися там технікою, живою силою? Зараз і ми, і ворог знаходимося в тій ситуації, коли неможливо вибирати, неможливо обрати якийсь один напрямок. Ворог вв'язався в дуже жорсткі штурми на Авдіївці, і він не може звідти піти, бо вже, ну, це вже політичне питання. Вони вже з самого початку на це розраховували, залишити від Авдіївки купу цегли, але воткнути там свій прапор і сказати, що Авдіївка взята. Путіну треба хоч щось показати виборцям, хоч щось показати Заходу, що в них є якісь результати. Що вони не можуть відмовитись від штурма Куп'янська. Вони теж задіяли тут багато сил. Якщо вони послаблять тиск, тиснути почнемо ми. І в нас звільняться якісь резерви. Вони так само не можуть відмовитись від штурмів на північі, на південь від Бахмута і утримання Бахмута, бо це буде така теж політична плюха дуже велика. І ми відразу скористуємось тим, якщо вони трохи послаблять там свої сили. Тому їм доводиться там, де Збройні сили України на них тиснуть. Це південь, це Запорізька область, Токмакський напрямок, це лівий берег Дніпра на Херсонщині. Там вони тримають оборону, чинять спротив нашим військам тим, що є. Зараз мені здається, що таких резервів великих у них немає. Ну, наприклад, взяти десь бригаду, я не кажу вже про армію чи військову, і кудись її перебросити, десь посилитись. Мені здається, вони задіяли все, що зараз можливо, і зараз це дуже важкі дні. Дуже важкі дні, дуже важкі тижні, мабуть, коли сторони задіяли все, що можуть. Хто дрогне, той щось втратить. Ну от про все, що можуть, якраз напередодні Deep State повідомив, ну і це тривожно, що росіяни використовують хімічну зброю під Бахмутом і Сватовим. А чи було помічено використання хімічної зброї на вашій ділянці фронту? Не дай Боже, звісно. Ми не зрозуміли, чому це вдруг подали як сенсацію якусь. Хімічну зброю вони застосовують вже, ну, півроку, рік. Так, не тотально, але так це є. І навіть, мені здається, я чув від побратимів, що є в них спеціалізована школа, таке тренування для використання хімічної зброї, яку збрасують в тому числі і з дронів десь під Торезом у Донецької області. Вони тренуються. Так, вони використовують і не вперше, і на Харківщині це було, і зараз на півдні, ну, на сході України. Так, вони використовують. Україна не відповідає так само, тому що ну, це заборонена зброя, ми ж притримуємося якихось правил, вони її використовують. Наприклад, щоб вибити такою газовою бомбою наших хлопців з бліндажів. Бо справжня, ну, звичайна мокра ганчірка, якою захищаєшся при пожежі від угарного газу, вона тут майже не працює. Таке є. Що ж, треба тягати з собою буде ще й протигаз. Пане Кириле, а чи достатньо протигазів? Це перше питання одразу навздогін, тому що ви сказали. І ще хочу поцікавитися, якщо можна, а яка це зброя? Це один вид чи, можливо, кілька? Який різновид? Боюсь, я не зможу вам тут кваліфіковано відповісти це питання до експертів. Я взагалі далекий від цього. Ну, але протигазів вистачає, так? В нас є, я не знаю, у кого як вистачає. Це вже питання Міноборони та постачальників.
Окей, добре. Тоді дозвольте таке питання. Ну, відомо, що дрони – це, так би мовити, головний козир цієї війни. За вашими спостереженнями, хто веде зараз у цих так званих дронових перегонах? Дуже часто питаються. Важко сказати. Якщо на початку великого вторгнення безумовна перевага була у України, то десь півроку тому, після нового року, мені здається, є якийсь паритет. Якась рівновага. Дронів треба більше, і вони відчувають дефіцит дронів, і ми відчуваємо. Тому що це, як виявилось, зброя майбутнього, надсучасна зброя, на яку ніхто не розраховував. Але зараз, чому постійно збираємо на дрони, збираємо на щось таке, тому що це очі. Дрони навіть, ну якщо їх розглядали раніше, як для коригування вогня арти, то зараз дрони працюють, це... Ми навіть штурмові групи з КСП коригуємо. Ну так, як зброя самі по собі, так, FPV-дрони. І глаза, і зброя сама по собі, і дрон, який коштує ну, значно менше, ніж дуло танка, вбиває цілий танк, вбиває цілу беху, бронетехніку. Хлопці днями збросом з дрона, це наша розвідка 41-ї бригади, дуже влучно розібрали грузовик з поповненням, яке йшло на Куп'янську-Узловий. І все ми це бачимо з інших дронів, з зйомки. Тобто дрони, ну, їх неможливо, ні ми, ні росіяни не можемо сказати, що їх вистачає. Бо вони збивають їх, глушать ребами, і вони йдуть в розход, і їх взагалі треба постійно більше, більше, більше. Ну, ось кажуть, що у нас вже аналоги не гірше, ніж шахеди, ідуть вже українського виробництва. Це буде працювати. Так, абсолютно. На ваше спостереження, наскільки добре ворог підготувався до зимової кампанії і наскільки добре підготовлені ЗСУ? Причому, коли я питаюсь про ворога, не лише в плані там амуніції, наприклад, але й в плані укріплень. Те, що ворог дуже щільно мінував підходи, дуже глибоко зарвався в землю, про це ми казали ще влітку, коли йшли у контрнаступ, що ворог дуже готувався до оборони. Що стосується постачання, опять-таки інформація від нашої розвідки, хлопці ходять в сіру зону, вони розказують, вони показують фото, я їх навіть у Телеграм не викладаю, на що це треба. Вбити росіяни, яких не забирають, але з них знімають вони, ну, взуття це завжди було, знімають навіть верхній одяг. Бо в них не вистачає, мабуть, вже й одягу. Є така от факт, і це бачимо не тільки ми, а й інші бригади про це кажуть. Ну і у мене ще одне є для вас питання. Які потреби має ваш підрозділ? Можливо, ви теж оголошуєте якісь збори? Ви, здається, про це щойно згадали. Якщо так, то яким чином можна доєднатися, чи не скажете? Ну, у мене в Телеграмі я завжди пишу, якщо щось треба. Ми завжди ремонтуємо машинки, бо вони виходять з ладу. Бо навіть в мене була машина, яку мій товариш, який нам її передав, сказав, що вона не вбиваєма взагалі. Але вбиваємо, як виявилось. Коли ти їздиш повз дорог, щоб не налетіти на міну, дуже швидко, у темряві, щоб по тебе не влучили. Машинки швидко виходять з ладу, тому я періодично пишу, що нам треба їх ремонтувати. Або деякі вже не ремонтувати, а заміняти, на жаль, вони теж не витримують. Ну і чи не могли би ви сказати, як знайти вас в Телеграмі? На жаль, не маю честі бути підписаним на вас ще. Треба. Я вважаю, це буде цікаво вам. Сазонов, офіціал, телеграм-канал. Буду радий всіх бачити. Навзаєм. Я дуже був радий бачити вас. Я дякую вам за ваш час, за ваші відповіді. І, звісно, найбільше я дякую вам за вашу службу. Я нагадаю, що ви не даєте забути людям, що війна триває, бо мені іноді здається, що в тилу про це забули. Ні, абсолютно ні. Ну, точно ми робимо все для того, щоб це не сталося і ніхто не забув про це. І тому я закликаю всіх, якщо можете, підпишіться на телеграм-канал і слідкуйте, які потреби є у наших вояків. Це я до глядачів. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Східному фронті, точніше на Куп'янському напряму, ми говорили з Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем Збройних сил України. Дякую вам, бажаю здоров'я і хай ми побачимося знову і найближчим часом.